Команда Олександрівського району стала переможцем Олімпіади Кіровоградщини. Змагання влаштували втретє на стадіоні «Зірка». У них взяли участь більше 400 школярів та їх батьків з 20 районних команд. Далі Олександр Сметанко. Доброго дня, шановні друзі! Зараз ви бачите, як на стадіоні «Зірка» відбулося відкриття Олімпіади Кіровоградщини. Учасників на даний момент приїхало 20 команд і в команді 15 учасників, тому десь біля 500 учасників цих змагань, я думаю, зараз є. Це було 3 роки тому. Ідея була в чому? Школярі протягом навчального року задіяні в багато змагань, багато олімпіад, спартакіад, але в літній канікулярний період вони, ну, скажімо так, у свій вільний час займаються хто чим хоче. І тому тоді виникла така ідея, саме це для дітей сільського населення, виникла така ідея, щоб їх зайняти якимось активним відпочинком, ну, у вигляді таких змагань, які приносять багато позитивних емоцій. Учасники змагались у 6 видах спорту. Човниковий біг, стрибки в знісся, серед сімей змагання і також змагання з футболу та баскетболу. Але футбол – це елементи футболу, не конкретно гра, а елементи футболу. Набивання м'яча, вдари по воротах і кидок м'яча. А баскетбол – це для стрітболу кільце і туди закидають м'яч. Переможець Олімпіади Кіровоградщини визначався після ось цього конкурсу спортивних сімей. Тут перемагає сім'я Марфул із села Соснівка Олександрівського району. На цих змаганнях ми виступаємо вже не вперше. В тому році ми в цей же час теж були присвячені змагання до Дня фізкультури і спорту, приймали участь. Наша родина в призи не попала, але ми стали четвертими. Нам подобаються ці змагання, в нас сім'я спортивна, діти ініціативу проявляють, мене дають мені наснаги займатися спортом, ну і самі не відстають при занятті спортом. Змагань ми майже не готувалися, тому що ми знаємо, що головне не перемога, а участь. Але у повсякденному житті ми постійно займаємося спортом. Ми бігаємо, дитина безпосередньо займається відвідує гурток дзюдо, тато у нас гірьовий спорт, а донька старша також у нас є чемпіонкою Європи світу з гірьового спорту. У загальному заліку змагань перша команда Олександрівського району. На другому місці команда з Маловиськівського району, на третьому – Бобринецької об'єднаної територіальної громади. Мені саме найбільше запам'яталися прыжки, адже я сам пригав, але в тому году я теж і біг, човниковий біг, і також виграли. Всі види по-своєму хороші. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, Роман Сташенко. День за днем.